Вітаю! Компанія Amazon виводить на ринок новий модельний ряд причіпних, швидкісних, високопродуктивних сівалок точного висіву Прицея. Лінійка буде представлена двома варіантами машин 9 та 12 метрів. За моєю спиною знаходиться 12-метрова 16-рядна Прицея 12000 TC. Це концепція сівалки, де поєднано високопродуктивність з точністю за рахунок великого центрального бункера для добрив та насіння, центрального насіннєвого забезпечення швидкісного посіву. Практика та випробування на теренах України показали, що швидкість 15 км на годину не є межою. Сівалка забезпечила якісний посів в найвологіших умовах, це виходячи з реалій погодних цієї весни. Ми впевненістю можемо сказати, що Прицея – це сівалка, яка забезпечує відмінний результат за нетипових погодних умов. Надійна міцна рама, на якій розташовані два бункера для добрив на 6 тисяч літрів та для насіння на 2200 літрів. Добрива в нас подаються за рахунок котушок з електроприводом і по магістралі потрапляють у нас на розподільчі грибки. Винахід компанії Amazon – це СС, який розподіляє нам насіння на всі секції. Бункер для добрив в нас обладнаний вагами та освітлений, щоб ми завжди могли точно, навіть в нічну пору, правильно його догрузити. По магістралі добриво в нас потрапляє на розподільчі грибки, які вже безпосередньо відправляють нам його до секції. Це дводисковий сушник, називається фертек. Розташований чуть-чуть в стороні від сушника для насіння і може сіяти або в одному горизонті з насінням, або глибше, по бажанню агронома. Насіння з магістралі після системи CSS потрапляє в нас от такий невеликий накопичувач, де вже скидається в нас надлишковий тиск. Пізніше насінина вже потрапляє в висівний апарат. Це швидкісний висівний апарат Electric Drive. Він працює на надлишковому тиску. Насіння потрапляє в нас на насінневу камеру. Надлишковим тиском прижимається до отвору. Тут стоїть в нас система роликів, яка забезпечує нам зняття двійничків. Коли насінина доходить до даного отвору, під тиском вона вистрілюється, сушник, претек. Це також розробка Амазони. Це дводисковий сушник, який має отаку трубку і отакий спеціальний кіль, який забезпечує нам точне і рівне насінневе ложе. Після цього вловлююче колесо фіксує насінину вже в борозді. І новинка від Амазони, прикотуючі колеса, це також є розробка Амазони. Вони дозволяють нам гарно зворотньо ущільнити ґрунт, прижати насінину до насінневого ложа і в свою чергу залишити зверху рихлий ґрунт, який нам дозволяє мати хороший газообмін. Величезний бункер. Ширина захвату 12 метрів, швидкість більше 15 км на годину. Система висіву Electric Drive дозволяє нам за один світловий день закривати більше 100 гектарів. Я думаю, що кожен аграрій захоче мати таку машину в себе в господарстві. Якість, точність і надійність від Амазону.